У Харкові розслідують гучну справу про розкрадання 650 гектарів землі. Одну з головних підозрюваних заарештували, але згідно з рішенням суду випустили під заставу в 30 мільйонів гривень. Коли відбудеться перше судове засідання, невідомо, а схема дерибану, як і раніше, працює. Через підставних осіб із міської власності в приватні руки йдуть сотні гектарів. Заступника Кернеса Тетяни Овінікової на робочому місці немає. Приймальня зачинена. Чиновниця в лікарні, пояснює її адвокат. Тетяну Овінікову, яка опікується питанням містобудування та земельних відносин, мали заарештувати у вівторок за рішенням Київського апеляційного суду. Тетяну Івановну підозрюває в злоупотребленні служебним положенням путем обману, що якоби група ліц, їй присвоєні були земельні участки, які виділені були на сесії Харківського городського совіту. Проте друзі за кілька днів зібрали і внесли заставу – 30 мільйонів гривень. Тепер Тетяна Овінікова знову повернеться у своє крісло. Суд так і не усунув її від посади на час проведення розслідування. Активісти антикорупційного центру кажуть, чиновниця – лише маленький гвинтик великої кооперативної схеми. Вона є всього лише виконавцем волі мера міста. А сама схема заключається в тому, що якоби кооперативам ЖСК виділяються... Безплатно є така дірка в законодавстві. Із 2008 по 2014 роки роздали понад 650 гектарів землі. Восени минулого року в Харківській мерії провели обшуки. Генпрокурор розповів, кому саме пішли землі. Щасливими власниками землі в центрі Харкова, в престижних районах Харкова ставали а. наближені до керівництва міста люди, б. власне, члени сімей міського керівництва люди, в. їхні бізнес-партнери, г. політичні діячі міста Харкова, причому з різних політичних таборів, і останнє – судді міста Харкова та працівники правоохоронної системи. Навіть земельну ділянку під будинок у лісопарку, де живе колишній губернатор Михайло Добкін, теж виділили кооперативу. Збитки для міста, за найскромнішими оцінками, склали 10 мільярдів гривень. Обласна прокуратура намагається повернути наділи. Всього було пред'явлено 128 позовів. Частина з них перебуває на розгляді. 8 позовів щодо земель площею 58 гектар вартістю 780 мільйонів гривень вже повернуто територіальній громаді. Паралельно до судів звертаються і активісти, але суди їм відмовляють. Ми подали всього 5 ісків, 4 іска вже касація заробила. Сказала, що у нас, як у жителів міста, немає прав, щоб оспарювати виділення землі, яке принадлежить місту. Хоча це, собственно, городської громади всіх нас. Поки тривають суди, минає термін позовної давності. І повернути місту деякі ділянки скоро буде неможливо, стверджують активісти. А міська влада тим часом продовжує використовувати відпрацьовану схему. На останніх сесіях землю знову щедро роздавали житловим кооперативам, яких насправді не існує. Ольга Іванченко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. Харків.